Дорогі українці і українки, зараз ще триває ліквідація наслідків російського удару. Загалом було більше ніж 120 ракет різних типів і більш ніж 100 шахедів. Райони запусків ракет по Україні – це, зокрема, був і повітряний простір Курської області, Білгородської, інших прикордонних регіонів Росії. Також акваторія Чорного моря, територія нашого окупованого Криму. Кожен такий удар знов і знов повертає усіх нас до завдання далекобійності, до необхідності дати нашим силам оборони достатньо далекобійної зброї, яка може знищувати терористів саме там, звідки вони завдають ударів. Це оптимальна антитерористична тактика, на яку має право і яку точно застосував би для свого захисту кожен з наших партнерів, від яких ми очікуємо рішень. Очікуємо далекобійності. І фізична присутність наших сил у Курській області, наші активні дії по знищенню російської загрози на її ж території – це в тому числі спосіб компенсувати дефіцит далекобійності. Сьогодні почав цей день із окремої тривалої розмови з главкомом Сирським. І щодо відбиття цього ракетного удару детально, і щодо нашої відповіді Росії ми готуємо і по застосуванню F-16, і щодо операцій в Курській області продовжуємо наші дії у визначених районах саме так, як Україні потрібно. За цю добу є більше нашого контролю, є чергове поповнення обмінного фонду. Також головком доповів щодо ситуації на фронті на Донеччині окремо і на ставці про Покровський напрямок, найбільш важкий, найбільше російських штурмів, також Времівський напрямок, також Торецький, Курахівський. Є рішення щодо посилення наших позицій. Я дякую кожному солдату, командиру, кожному підрозділу, які роблять все, щоб знищити якнайбільше ворожої сили. Були на ставці сьогодні і всі необхідні доповіді щодо енергетики, стану системи зараз, можливості її відновити, роботи триватимуть цілодобово. Також детально розглянули ситуацію по захисним спорудам на енергооб'єктах. Щодо цього теж є кілька важливих рішень. Я дякую усім, хто дійсно вчасно виконує такі завдання заради нашої держави і наших людей. І ще одне. Провів нараду з керівниками правоохоронних та антикорупційних органів. Були також Генеральний прокурор, керівник Державної прикордонної служби України. Були доповіді по протидії колаборантам, по кримінальним провадженням щодо тих, хто виправдовує агресію Росії, служить цій війні проти України. Окремо розглянули питання щодо кордону, щодо фактів незаконного перетину. Доповідали Клименко, Малюк, Сухачов. Щодо антикорупційної програми та стану всіх заходів доповідали керівники НАЗК, НАБУ і САП. За 2 тижні повинні напрацювати, представити чіткий план вирішення проблемних питань. Всі вони абсолютно зрозумілі. Потрібні дії. Слава Україні!